Першу річницю з дня створення відзначає Сумське добровольче формування номер 8. Хто ці люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення взялися за зброю, аби захистити своє рідне місто і людей? До складу формування увійшли не тільки ветерани афганської і російсько-української війни, які мали бойовий досвід, але й сумчани, представники різних професій, патріоти, які прагнули будь-якою ціною захищати батьківщину. Кожен із наших добровольців намагався самостійно роздобути десь зброю, у кого була мисливська зброя, хтось ходив до місць, де можна було, таких місць, як де наш підрозділ, скажімо так, формувався на базі Курської спочатку, на Курську у нас був перший блокпост. Там можна було отримати цю зброю. Ну і кожен, де міг, там його, скажімо так, і доздавав. Важливою задачею ми для себе брали, крім того, що захист житла, підтримання, значить, на території нашої Старостинського округу, ну, спокою, допомога малозабезпеченим, багатодітним. З перших днів ми, по суті, підвозили людей до аптек, розвозили гуманітарну допомогу, брали де тільки можна, ну, саме для таких малозахищених верств населення, розвозили це по населеним пунктам, таким як Сагірське, Трохименкове, Кир'яківщина, де в той час лежав сніг і складно було достатись люди. Наші хлопці ходили пішки, розносили інвалідам допомогу. Треба ж якось полезним бути і тут. Батальйон создається. Создали батальйон. І ось ми тримаємо перший сектор, наш самий великий сектор, самі такі ударні міста, які, не дай Бог, попруть ті упирі. Ми їх обороняємо. Чи відчуваєте підтримку і допомогу від військової, від керівництва громади? О, це підтримка на самому високому рівні. Повністю від питання до форми, до мер, ну це патріот. От, якщо б не мер, не якийсь би регіонал тут був, вже б поздавали все. Ну, благодаря меру ми от і озброєні, нормально, я вважаю. За сумлінне виконання військового обов'язку, самовіддане служіння українському народові, вагомий особистий внесок у забезпечення обороноздатності держави, патріотизм та з нагоди першої річниці утворення добровольчого формування, грамоти, подяки і відзнаки. Це люди, які тоді ще спочатку, рік тому, були в цивільній формі. Зараз все це зорганізовано відповідні підрозділи з відповідним озброєнням, з відповідною формою, з відповідними завданнями, з відповідними обов'язками, з відповідною організацією. І ми всіма своїми можливостями, сьогодні я так це назву, і фінансами в тому числі, бюджетними, громадою всією, ми допомагаємо, тому що ми розуміємо, що це саме наші формування, які займаються саме обороною нашої території, нашого міста, і це створено по всій області, і це важливо, тому що ми прикордонні. І ми повинні розуміти, що ту роботу, яку військову роботу, яку виконують прикордонники, територіальна оборона, Збройні сили України, протиповітряна оборона, все це також потребує нашої координації і допомоги нашими добровольчими формуваннями. Бійці ДФТГ і на свою роботу ходять і несуть службу, плюс фізична підготовка, досконалення в міні навичок, поставлених командирами завдань. А місто завжди підтримує. Ми, скажімо, зі сторони Сумської міської ради дуже велику частину з бюджету розвитку виділяємо для того, щоб вони могли функціонувати там на паливо, там на харчування, на все, а вони, скажімо так, віддячують нам і захищають наше місто. Урочиста церемонія і одразу всі по робочих місцях, але день однозначно знаковий, як для бійців ДФТГ, так і для всієї громади. Так ми вітаємо кожен добровольче формування, кожен колектив, всіх хлопців, тому що
тому що вони молодці, тому що вони першими взяли в руки зброю, я про це вже казав, і тому що вони сьогодні потрібні, і тому що вони розуміють, що робити, тому що вони спеціалісти, тому що вони патріоти, і тому що ми разом. Добровольчі формування – це серйозна підмога для ЗСУ. Ці люди відрізняються від мобілізованих цивільних. Злагоджені, професійні і завжди напоготові.